Добрий день, пані та панове. Сьогодні ми приїхали з Засульського ТГ. Телеканал «Порятин» проводить актуальне інтерв'ю з головою Засульського ТГ Сергієм Бондаренко. Добрий день, пане Сергію. Добрий день. І почнемо з актуального питання. Ви буквально вчора їздили у Полтаву щодо підготовки до зими взагалі і доріг. Розкажете подробиці, що там відбувалося і що нового ви там почули? Ну, я скажу, зустріч була ініційована обласною державною адміністрацією за участі керівництва агенції місцевих доріг. Також були представники районних державних адміністрацій, голови об'єднаних територіальних громад, так як це питання зимового утримання актуальне дуже, судячи з минулого сезону, були проблеми, виникали дуже багато із-за неналежної організації роботи підрядників, тих, які мали виконувати. Що таке неналежне? Ну, відсутності узгоджених дій і навіть фахового підходу. Чого? Бо зараз тенденція йде, от я, можливо, людина консервативна, але я знаю систему колишніх філій автодору, за якими були закріплені так звані районні дороги, які їх утримували круглорічно, туди входило і зимове утримання, і покос обочини, і пропуск води, і ремонт огороджень, дорожні знаки, і розмітка, і дрібний ямковий ремонт. Тобто ці організації утримували, їх сьогодні практично по області немає. Віддана перевага приватним структурам. Ну, а так як завжди зміна підрядника тягне за собою деякі неузгодженості, невідповідність навіть, бо деякі фірми виграють тендер, не маючи відповідної техніки, відповідних фахівців, то що говорити тоді можна про якість робіт? І от минулий сезон говорив те, що на теренах, я не буду говорити за інші райони, там було. Да, ми проговоримо тільки за Засульський. Говоримо за нашу ОТГ. По ОТГ проходить десь близько 150 кілометрів доріг загального користування. То, я скажу, та фірма, яка обслуговувала, очищала від снігу, Хорольська фірма Invest Service, я не буду говорити точно як, то практично ми своєю технікою комунального підприємства об'єднаної громади виконували ці роботи. Але ж, вибачте, нам за це ніхто нічого не... Тобто вони отримували кошти? Так, да. Деяким чином, ну, знаєте, коли випаде сніг і бігати, кричати, що агов, де ви, ті, хто повинні це робити, коли потрібно їхати маршруткам, підвозити людей на роботу, виїжджати шкільним автобусом, бо більше половини наших дітей сьогодні на підвозі. А якщо автобуси ці будуть стояти, значить буде паралізована робота навчальних закладів. Ми не могли цього допустити, і ті кошти, які ми планували для очистки доріг комунальних, тобто ті, які наші, так сказати, да, ми фактично ті кошти витратили на очистку доріг загального користування для забезпечення функціонування і закладів, і від цього страждали люди, бо ми не своєчасно могли чистити комунальні дороги в зв'язку з тим, що вирішували ці питання. Ну, така, через то я кажу, це неузгодженість. І вчора ще озвучували ці проблеми. Да, вчора я, як кажуть, під підсумок цієї зустрічі, хоча виконувач обов'язків голови ОДА і сказав, що я з песимістичним настроєм, кажу, я з реалістичним поглядом, сказав, що висновків минулого року не зроблено, аналізу не проведено, і вчорашня зустріч зроблена для галочки, якоби ось голова району, ось підрядна організація, ось вам техніка, вирішуйте питання, що ви там будете робити на місці. Тобто координованих дій із агенції я не побачив там, і я думаю, це моя думка особиста, що ті проблеми, які були минулої зими, вони будуть і цієї. Так що ми готуємося до подолання цих проблем своїми силами. Хоча, коштів вистачить? Хоча, значить, радує те, що вже
озвучений підрядник, який буде утримувати, виконувати зимові роботи, це ШБУ-9. Ну, це будівельна організація, потужна, порядна. І я думаю, ми знайдемо разом спільні точки дотику, і з фермерами ми зберемося. Без їхньої допомоги ми не обійдемося по-любому, як би ми не говорили. Неправо, фермери і допомагають. Да, ну, чесно скажу, якщо фермер живе в селі і люди віддали йому землю для того, щоб він і забезпечив своє благополуччя і благополуччя села, то сам Бог велів йому підставляти плече в цій ситуації. Ну, соціальна відповідальність ніхто не відміняв. Так, ніхто не відміняв. Якщо продовжувати тему підготовки до зими, я чув, що у вас якісь виникли проблеми з лобним газом. В цьому плані є проблеми. По закінченні опалювального сезону весною відділ освіти, під гідою якого або в управлінні якого знаходяться дитячі садки, і школи в нас автономні, це окремі, можна сказати, окремі підприємства. Директор школи – це керівник підприємства, там є свій кошторис, бухгалтерія, тобто вони працюють автономно, а дитячі садки під відділом освіти. Був направлений лист з проханням опломбувати запірні пристрої, для того, щоб не нараховувати втрати і, відповідно, щоб не було, так би мовити, несанкціонованого відбору газу. Нашій сторони. Ну, воно ж передбачено це і правилами постачання. Закінчився опалювальний сезон, значить, все. Перед початком, готуючи всі ті визначені правилами, законами і кодексами відповідні документи, ми стикнулися з такою вимогою Лубнигазу укласти договір на виконання робіт по відновленню газопостачання і, відповідно, з оплатою в рахунку десь 6,5-8 тисяч на одну точку. А таких точок у вас скільки? А таких точок 10 садків і 7 шкіл. І амбулаторії є у нас, і заклади культури є, які опалюються газом. Тобто, ну, сьогодні ця сума десь більше 100 тисяч, треба виділити коштів для чого? Для того, щоб відновити. Але, як виявилося, ще така ситуація. На наше прохання працівники Лубнигаз опломбували весною, а потім у червні місяці проїхали і шляхом роз'єднання газопроводів порозкручували це все діло і поставили заглушки. На питання працівників, що ви робите, відповідь представників Лубнигазу була дивна. А це, щоб ви осінню заплатили нам гроші. Шантаж. І от ми дійшли до того, що треба починати опалювальний сезон. І сьогодні на стадії переговорів ми категорично проти такого підходу. Я особисто звернувся на урядову лінію, контактний центр обласний, на урядову лінію Кабінету міністрів. І заодно я звернувся з листом до начальника поліції. На мою думку, такі дії Лубнигаз мають ознаки шахрайства. Чого? Ознайомлюючись із відповідними документами, там чітко написано порядок відновлення газопостачання. Відповідні вимоги. Да, оплата є за припинення і відновлення, але припинення шляхом опломбування, не роз'єднання. Ми не просили це. Лубнигаз повідомлення нам не надсилав про причини роз'єднання газопроводів. Тобто, там є шляхом механічного роз'єднання таким чином, бо якщо припиняється подача газу, значить, пломбуються запірні пристрої або ставиться контрольна заглушка. Це в роз'ємі, де флянці стоять, заглушка ставиться просто і все. Але питання в тому, що роз'єднати газопроводи, а тепер вимога, ми їх скрутимо, тільки заплатіть нам гроші. Ну, я вважаю, це, я сказав категорично, і це на виконкомі ми розглядали. Ми не будемо вкладати договір. В межах діючого договору такий договір взагалі не передбачений. Якщо змоделювати ситуацію, вони не погодяться без передплати цієї ще, яку вони вказують, близько 100 тисяч, що буде робити влада? Ну, я скажу, а що робити владі? Якщо постачальник газу є неналежний і не задовольняє нашим вимогам, що робитиме господарі? Шукатиме іншого постачальника.
законними методами, сьогодні це передбачено проведенням тендерної процедури. Як би це складно і важко не було, але це все повинні розуміти. Якщо ви неналежно виконуєте, вимагаєте неналежні або ставите неналежні вимоги, значить, ну, якось по-іншому. Будете шукати нового постачальника. Будемо так, так. А що? Що залишається на дорогу? Звичайно. Законодавство це дозволяє. Правильно. Давайте поговоримо про школи, яка в них підготовка. Коли ми об'єдналися, ми з першого ж дня практично, з нового року, 29 грудня була установча сесія перша, і практично з нового року ми забрали заклади освіти, дошкільні, школи під своє крило. Ну, ситуація складалася така, коли проводили громадські слухання і планували життя своє в об'єднаній громаді, на той час такі заклади утримували за рахунок держави повністю. Ну і ми планували це ж все діло, і ми планували, що в нас будуть кошти на розвиток, і що ми благополучно і там щось зробимо, і там, а в громаді 38 сіл, це інфраструктура дуже розгалужена, проблем багато. І хотілося їх і ті вирішувати, і ті. Але з введенням відповідної, або з прийняттям відповідної постанови Кабміну про те, що з нового 17-го року утримання закладів – це все проблеми громади за рахунок бюджету, а держава підставляє своє плече у цьому конституційному обов'язкові, так сказати, у вигляді забезпечення заробітної плати вчителя. Ну, відповідно, те, що ми планували на розвиток, ми змушені були на наші 10 садків і 12 шкіл покласти ці кошти, щоб, як кажуть, виконати конституційний обов'язок. Відповідно, на ті речі, які ми планували перед об'єднанням, коштів було замало. Ми старалися це робити, економили, там шукали різні шляхи. Дещо вдалося втілити, дещо не вдалося. Ну, тут така справа. Головне, ми витримали удар і забезпечили навчальні заклади. Але в процесі роботи ми побачили, ну от я образно скажу, аналіз почали проводити з усіх наших шкіл, різна кількість же ж учнів була. Якщо в Засульській школі собівартість учня, можна виразитись, да, витрати на навчання, на утримання, на харчування, все це діло складали там 700 гривень, а субвенція з держави на зарплату була 1700, то в інших школах, такі як Мацьківці, на учня приходило 1700, а витрати сягали до 3500. І ми змушені були для того, щоб забезпечити виплату заробітної плати в Мацьківцях, забирати в Засуллі і давати туди. Тобто такими діями фактично ми утримували ті школи, але ж стригли всіх під одну гребінку і сажали їх на самий низ, як кажуть у народі, на плінтус. Тобто не даючи розвитку ніякого. Ми ж фактично ми проїдали ті кошти. Да? І проаналізувавши це все, ми побачили, от даємо гроші, а ефекту немає. Тобто, ефект як? І по ЗНО, і по кількості учнів, тим більше велика кількість класів була з індивідуальним навчанням. А що таке індивідуальне навчання? Батьки до цього часу дехто не розуміє. Це одна година в день. Один урок в день. І більше діти нічого не навчаються. Фактично, два уроки фізики в місяць. Два уроки мови в місяць. Що це за якісь знань? Але ж амбіції, нам потрібна школа. Така школа не потрібна. Головне наше завдання – не утримати школу. Наше головне завдання – дати дітям якісну освіту. Механізм вирішення цього питання – це вже наші проблеми. І от ми, коли проаналізували це все діло, ну що ми зробили? Ми пішли в громаду, як кажуть, а що? Ми роз'яснити людям, показати. Ну, можливо, ви бачили і Фейсбук, і все це діло, і критика. Хто, як кажуть, був у темі, хто розумів, той розумів. Але, як виявилося, самими більшими противниками були вчителі цих шкіл.
Звичайно, вони втрачали... Вони втрачали роботу. Ми, приймаючи рішення, значить, понизити ступінь цих шкіл до початкових, взяли на себе зобов'язання. Ті вчителі, які, так би мовити, потерпали від нашого рішення, це вчителі 5-х, 11-х класів, ми їм запропонували і сказали по цих школах, які будуть ступінь понижені. Ми зобов'язуємося вас працевлаштувати. Зробили статути, переробили цих шкіл у вигляді початкової, значить, печаті, директор, вчителі початкових класів, і говоримо до 1 вересня, давайте діток у школу, агітуйте, розказуйте, що у вас школа ідеальна, що ви зможете підготовити учнів початкових, в початковій школі на вищий рівень. Питань немає. Тобто м'яч на полі директора був. Ну, на 1 вересня, як виявилось, ніхто з них не спрацював. І заяв від батьків не було в цій школі. Які наші кроки були? Школа для дітей, не для голови, не для директора. І, відповідно, рішення в 18-му році, в вересні місяці, рада прийняла закрити ці школи. Які можна назвати? Значить, це Мацківська школа, це Нижньобулатицька школа, це, значить, у нас Піски, Березівський НВК, він перейшов на цей самий на садочок. Оце таким чином, значить, з Мацьківців діти на підвозі зараз у Михнівцях. От, з Нижнього Булаця, частина в Вищому Булаці, 1,5 кілометра. Але там склалася така була політична ситуація. Ну, знаєте, громада з самого створення стала поперек горла районному керівництву, яке використовувало і районних депутатів по розповсюдженню негативної інформації про об'єднання. Я б навіть сказав, дезінформації, так? Дезінформації. Це не тільки у вас така проблема. Да. Ну, це війна така йде. Це українська. Але у нас теж вона була. І от одна із районних депутатів, Юлія Циганіна, яка була вчителем школи в Нижньому Булаці, відповідно, провівши роботу з батьками, загітувала частину дітей з Нижнього Булаця батькам, значить, подати заяви у Калайниці. Хоча можливість вищий Булатець 1,5 кілометра. І ми ж підвозимо цих учнів на підвозі. Ну, от така ситуація. Вони їздять. А там яка відстань? Ну, там кілометрів 15, мабуть, більше. Це через Клепачі. Дорога на Чорнуха, якщо ви розумієте, де Калайниці. Да? От, через гори, через яри отуди добиратися. Ну, це таке діло. Тут же ж сьогодні закон про освіту дає право батькам вибрати місце навчання, відповідно. Хоч у Києві, так? Хоч у Києві. І, але ж моє розуміння таке, якщо, наприклад, дитина з Ромодана, з Миргорода виявить бажання навчатися в Засуллі, ми зобов'язані поїхати ту дитину забрати. В законі про освіту написано, обов'язок наш доставити дитину з дому до навчального закладу, з навчального закладу. Але якщо там немає школи, якщо там є своя школа, да. То ви не зобов'язані. Ну, вибачте. І от таким чином сьогодні частина діток їздить у Нижній Булатець, хоча всі умови створені. До речі, я скажу, у Вищому Булатці, ну, як завжди, знаєте, спадщина попадає та, яка є. Нам довелося у Вищому Булатці замінити директора. Школа, ну, приклад, навіть голова районної ради забрав звідти своїх дітей і сказав, я буду їх возити в школу, але в Вищому Булатці він живе, але в цю школу я своїх дітей не хочу, щоб вони навчалися. Ми змушені були проаналізувати це діло, провели конкурс, і зараз за рік практично школа в Вищому Булатці по рейтингу шкіл області з 280 піднялась на 80 місце. За один рік. Це говорить про те, що директор на своєму місці, колектив зрозумів своє завдання, і в цьому році ми купили новий автобус туди, бо старий їх вже, як кажуть, підтоптався, і сьогодні вони здійснюють нормальний підвіз учнів. І я скажу, я дуже радий, що директором стала кваліфікована і нормальна людина. Ціна харчування підвищилася в цьому році? Чи залишилась на практично, рівні минулого? Практично залишилась на рівні минулого. Ну, це по відділу освіти вони там регулюють. В принципі, я скажу так, завдяки
проведеній оптимізації навчальних закладів у цьому році. Це також вплинуло позитивно і на харчування. У цьому році, ну для прикладу, зекономлена субвенція в засуллі 3 мільйони, які згідно відповідної постанови Кабміну, директор і колектив мають можливість використати для різних напрямків поліпшення матеріальної бази, там що було зроблено, закуплені кабінети англійської, фізики, і комп'ютери, і інтерактивні дошки. Фактично, по всіх наших навчальних закладах по 3 доски мали змогу закупити, тих, яких взагалі в школах не було. Ну, ви зрозумієте, що значить, це ж тільки один рік ще. Да? А якби ми це зробили раніше, або навіть ще не так, якби це зробили в районі, проаналізували то діло, коли ці школи були під егідою районної державної адміністрації. Але цього ніхто не робив. І от сьогодні, як кажуть, картина в об'єднаній громаді, школи підготовлені, школи з ремонтами, школи, значить, нема проблем, навіть премію виплачують вчителям. Школи району сьогодні, я чую, там проблеми, заборгованість по енергоносіях майже 8 мільйонів. А це все говорить... Але ти розумієш, що це різні вже структури? Ну, дехто розуміє. Хто винний, так? Голова. Голова винний, так. Голова винний. Бондаренко винний, що в районі, в тій частині, не в об'єднаній частині району, так залишилося складається. Залишилося радянське радянському. Ну, от така ситуація. І сьогодні, знаєте, от ми ж так, як в сім'ї, от, що таке передача повноважень? Це право брати все і виконувати. Багато хто асоціює або порівнює нас з колишніми колгоспами. Ну, це неправильно. Функції органів місцевого самоврядування сьогодні забезпечити надання різноманітних послуг населенню. Як то, ну, саме перше, саме зараз актуальне таке адміністративні послуги шляхом створення ЦНАПів, різних питань. Але як по-простому це можна озвучити так. Кожна людина в своєму житті потребує якогось рішення, довідки, реєстрації смерті, народження, місця проживання, майна, інших адміністративних послуг. Це хто повинен це виконувати? Це чиновники. Люди, які відповідають своєму фаху, які будуть вирішувати ці питання. Але ж утримати цього чиновника ми беремо з бюджету громади і оплачуємо йому заробітну плату, визначену не нами, визначену Кабміном. От така ситуація. Наступна послуга – це освітні послуги. Ми утримуємо, ремонтуємо, освітлюємо, харчуємо технічних працівників, оплачуємо їхню роботу, отримуємо допомогу від держави по оплаті на зарплату. Найняли вчителів і кажемо, навчайте наших дітей. Утримують дитячі садки. Давайте освітні послуги. Да, сьогодні, от, знаєте, говорять, лампи не поставили, сільська рада нічого не робить. І от коли розмовляєш отак, у сфері адміністративних послуг, скажіть, хто що не отримав. Сьогодні ми збудували роботу таку, щоб практично жителі наших сіл отримують ці послуги всі на місці. У старости є печать виконавчого комітету, староста сьогодні може зробити заповіт, староста може посвідчити, староста може довідки видати. Тобто люди практично не їздять. Єдина неув'язка, ну це на рівні держави, ми вже зверталися з цим питанням, це реєстрація смерті, народження і шлюби. Яка, ну тут згідно закону про нотаріат, говорять про те, що видача бланків свідоцтв може здійснюватись тільки на сільську раду. А так як у нас сільська рада одна, включає в себе, ну, колись в засуллі було 2 села, тепер 38, Засульська сільська рада, то ці функції і теж підставляють плече старости, вирішується це питання, зараз електроніка, комунікація, так що, ну, великих напрягів у цьому немає. Тобто люди отримують адміністративні послуги, люди отримують сьогодні освітні послуги, всі діти охвачені послугами. Те ж саме з медициною. Значить, вимога була така, для того, щоб держава мала можливість, Національна служба здоров'я, оплатити зарплату лікарям, згідно укладених декларацій, треба, щоб було створено некомерційне комунальне підприємство. На колишню амбулаторію кошти не перераховує служба. Ми створили одні з перших, а може навіть першими в області, це підприємство. Сьогодні там працює 10 лікарів.
От. Але ж укладено, по статистиці, нас 16 тисяч, а фактично 18. Укладено більше 13 тисяч декларацій. Ну, це десь відсотків до 80. І сьогодні некомерційне комунальне підприємство отримує кошти з служби здоров'я на заробітну плату, а утримання комунальне – це наші плечі, знову всіх закладів. До речі, вистачає лікарів? Да. Ну, на сьогодні, якщо 13 тисяч декларацій укладено, поділіть на 10 лікарів. Це по 1300 декларацій, грубо кажучи, на кожного. Ну, працюють у Засульській амбулаторії. Да. І сьогодні ситуація вийшла така, значить, коли на 10 лікарів нам у спадок передано було майже 54 середнього медичного персоналу людей. І коли з Національної служби підприємство отримало кошти на зарплату і постало питання виплати навіть мінімальної заробітної плати всім, підприємство не має змоги зробити. Згідно закону, ми не можемо додати кошти з бюджету на зарплату, ми можемо дати на стимулюючі. Але виплачуючи стимулюючі, не забезпечивши виплату заробітної плати, керівник підприємства наражається на відповідальність. Ну, ми ж не. Через що? Ну, шлях який? Оптимізація працівників. Без зменшення послуг, забезпечення надання цих послуг. Тобто, ну, щоб люди зрозуміли сьогодні, вони мають право комунікувати з лікарем. А скільки лікар буде визначати у себе персоналу, то вже на підприємстві вони вирішують. Перша комунікація з лікарем і все. І нам, ну, як кажуть, переходити до цього треба. Як би ми не хотіли, бо ми ж дехто вперед іде задом. Бачить те, що було колись, а те, що сьогодні, або те, що, як кажуть, спрогнозувати, як воно буде, от ні. Але, знаєте, сьогодні ми працюємо над тим, щоб, ну, як кажуть, от ФАПи були, да? Приміщення, вони не закриті, скорочені працівники. З підприємства виїжджають туди лікарі на прийом, виїжджають середній медичний персонал. Але створюється вакуум такий, деякі питання надання медичної допомоги, не екстреної, а, як кажуть, текучої, да, по-русски. То ми сьогодні плануємо над втіленням в життя невідкладної медичної допомоги. Що це таке? Це цілодобове чергування. Тобто група лікарів буде створена, яка буде... Водій, медсестра там і так далі. Тобто вони прийматимуть виклики. Якщо людина фізично не зможе попасти до лікаря, ця служба привезе і везе. Тобто такі функції вакууму цього між відвідуванням лікаря, можливістю людей, віддаленістю, враховуючи це. Бо у місті це просто. Багатоповерхівка і 2000 декларацій. Ми зараз говоримо не про швидку допомогу, а просто... Ні-ні, екстрена. Екстрена – це в випадках, які загрожують життю. Багато людей подумає, що це буде ваше дублювати екстрену допомогу. Ні-ні, це не швидка. Це коли може приїхати, надати відповідну допомогу при хронічних захворюваннях. Так. А швидка допомога, відповідно, 103 і все. Вона працює, тим більше... відділення. Хліб у них забирати не буде. Ні. Це я кажу, вона система невідкладної допомоги, вона є у ПНД, первинній медичній допомозі. Це передбачено. Але втілення її можливе різними шляхами. То ми от так і плануємо зробити цілодобове чергування. Цю нішу треба заповнити. І це буде ефективніше, ніж тримати ФАПи по всій території. Чого? Я скажу, ми аналіз проводили. Такий мобільний офіс буде. Так, да. Аналіз проводили ефективності роботи ФАПів. Чесно скажу, бували такі, що за зиму дороги стежка не була прокидана до дверей. Тобто це свідчить про те, що людина там взагалі не була на ФАПі. І люди навіть туди не ходять. І люди туди не ходять. Навіщо тримати це все діло? Це все рівно, що освітлювати, опалювати пусту кімнату, в якій ніхто не живе. Сьогодні, як би ми не говорили, але на перший план виходить ефективність використання коштів.
не куди ми їх направляємо, а який ми ефект від цього отримаємо. Так от, об'єднання, можливість вирішувати самостійно ці питання, оце дає нам це можливість вирішувати таким чином. Дивитися. Я не скажу, що всі це, може, сприймають. Ну, знаєте, ми ж всі звикли до того, що щось нове, а це щось поламане, старе, це щось не так. Але ж сьогодні ми не можемо тримати ту інфраструктуру, яка колись працювала на велику кількість людей. Статистика ж сьогодні страшна, село ж вимирає. А що робити з цим? На рівні моєму, як сільського голови, чесно скажу, я не можу зупинити цей процес. Знаєте, я вас переб'ю. Під час виборів дуже багато говорять про те, що там село вимирає. Всі говорять, давайте боротися з тим, що може перестати, треба боротися, що село вимирає. Бо щось борються ж за ці 28 років. Знаєте, тут, я думаю, що якраз тут, оптимізація і кадрів, і тут секрет він простенький сьогодні. Да, і енергоефективна техніка, і інше. Але, знаєте, я теж хочу повернутися до минулих часів, коли був колгосп, в колгоспі вся земля була в постійному користуванні. Ну, от, образно кажучи, голова колгоспу, маючи 3-5 тисяч гектарів землі, каже: Петро, поїдь, виори, Михайло, поїдь, посій, Іване, поїдь, збери, Дмитре, поїдь, перевези. Тобто, що земля була предметом створення робочих місць, давала можливість створювати робочі місця. Відповідно, результат роботи землі концентрувався в колгоспній касі. З каси у селі утримували соціальну сферу, вирішували колгоспні питання, техніку, значить, зарплату, інші. Тобто земля працювала повністю на громаду. Сьогодні яка ситуація? Земля, фактично, земля для товарного виробництва, я цю маю в виду, бо земля, як кажуть, однакова, але різне призначення. Земля для товарного 90 з лишнім відсотків знаходиться в приватних руках. Людям віддали землю, але ж віддали туди і частинку можливості створити робоче місце людини. Що людина зробила? Я не дорікаю людям. Той час не було пояснень, роз'яснень, всі це, як кажуть, воно нове. Люди повіддавали цю землю в оренду в чужі руки, але ж віддали туди і свою роботу. І залишилися в селі без роботи фактично. Да, отримують орендну плату. Але ж сьогодні та земля, яка працювала повністю на село, фактично сьогодні ми у бюджет отримуємо 18% від розміру отриманого паю людиною. А отриманий пай 12-15 тисяч. Ну, в середньому, так? Да? Я не буду говорити, скільки та земля дала взагалі загального прибутку, але питання в тому, що ми отримуємо все. Але ж люди говорять, а чого дорога не побудована, а чого те не зроблене. Якщо сьогодні на аналізі до 70% нашого бюджету забирає освіта, так, то що нам треба робити для того, щоб зберегти галузь по-нашому, да? Галузь освіти, галузь медицини, зберегти її треба сьогодні. Не просто утримати те, що є, зберегти і функції зберегти, подумати, як, щоб вона працювала. Ну, сьогодні вернемося до лікарів. В тій схемі, ну, лікар, можливо, дякуючи Богу, що їх у нас більше половини пенсіонерів, то вони вже у Польщу не поїдуть. Якби були молоді, значить, щоб для того, щоб утримувати, треба їм платити достойну заробітну плату. Значить, треба оптимізувати, щоб ті кошти, які надійшли від Національної служби, вистачило, щоб виплатити достойну заробітну плату лікарю, щоб його утримати. Бо черги на це місце немає. Як би сказав, та стоють у черзі, ми могли б мати можливість. Що таке достойна заробітна плата за сусідські лотерія? Скільки можна назвати? Сьогодні, значить, в середньому 15 тисяч для лікаря, ну, от, більше. Мінімальний варіант, так? Да? Так, це таке діло. Давайте повернемося до Засульської ТГ в плані надання послуг сміття. Як у вас проблеми існують? Як ви з ними боретесь з цими проблемами? Я скажу, проблеми сміття – це всесвітня проблема. І вона є і в Засульській сільській раді. Можливо, знайшли такі шляхи вирішення, що Шляхи вирішення, значить, я з 11-го року,
як кажуть, ношуся з проектом будівництва полігону для захоронення відходів. Зроблений був проект, але на той час, відповідно, в сільській раді коштів не було. Підтримки від обласних державних структур не було. З 12 по 15 рік той проект благополучно пролежав у шухляді, бо мене тут не було. В 15-му я повернувся, підняв його знову, але вже прийшлось, як кажуть, кошторис перераховувати. І він із 4 мільйонів став 13 мільйонів вартість оборудки цієї. Цей проект є, відведена земельна ділянка, але чомусь він не ввійшов у стратегію області по поводженню по відходами. От будували Пирятинський полігон, там, я не знаю, він діє там чи не діє. Офіційно ще не введений полігон. Так, да, і мабуть ще не скоро. І от сьогодні фактично по області немає офіційного полігону для захоронення твердих побутових відходів. Що це таке? Я розумію так, це не все те, що ми збираємо, засипати його туди і захоронити. Ні. Наш полігон, він проект розрахований на те, що туди захоронювати відходи, які мають можливість перегнивати, відповідно, створюючи газ, там навіть для відбору газу є ця система. От. Але ж для того, щоб не кидати все підряд, сьогодні шлях є сортувальної лінії. Ми цю лінію придбали, вона вже стоїть. Готова. Проблема сьогодні з її розташуванням. Якщо її розташовувати в місці майбутнього полігону, який ще не побудований, відповідно під'їзд до кілометра електролінії, водопостачання, площадка, тобто на сьогодні треба ще мільйонів 3-4 додатково віднайти, щоб встановити цю лінію і запустити її в дію. Багато ж питань є. Чого? Бо тому що вона ж під егідою виконкому вона не буде працювати. Або це приватна структура, або наше комунальне підприємство, якому ми передамо. Перший же день люди стануть працювати, через місяць виникне питання виплати заробітної плати. Треба ж мати золотий запас, як у Попандопола. Да? Так от його на сьогоднішній день немає. І це у плані сортування і захоронення. Значить, сьогодні відділ житлово-комунального господарства розробив усі схеми по всіх населених пунктах, схеми збору, де втілюється, де ще не втілюється. В основному люди слабо сприймають це ще діло, що відповідно треба ж платити. От соціалізм виховав у нас систему, що десь щось повинно бути безплатно. Нема. І тоді нічого безкоштовного не було. І зараз за все треба платити. Тобто, якщо техніка приїде в село і буде збирати сміття, значить за це треба заплатити. Шляхом укладення договору, відповідно, як книжка на електроенергію. Да? Заплатив там раз у місяць і все. І от ми зараз над цим працюємо, бо об'єм великий вже, 38 сіл, ну, їх треба облаштувати, довести. Проводяться зустрічі з людьми, іде робота по переконанню, по необхідності укладення цих договорів. Ну, дехто ж каже, що я вам ще й гроші за це буду платити. Ну такого. Різні підходи є, люди ж. Через що виникають і такі от проблеми, як от, що от, все. Не можу не запитати про Засульський міст. Про нього вже так давно говорять, його так довго ремонтують, що йому вже пора ім'я давати. Чись кого чи чого можна надати ім'я. Казав Кузьма Прутков, зрів корінь. По нашій території проходить Південна залізниця. Так? Ну, ми не міняємо костелі, не міняємо шпали, не ремонтуємо рельси, не ставимо. Тобто кожен повинен займатися своєю справою. Так от, дорога Лубни-Засулля Н-03 сьогодні знаходиться, до складу якої входить міст, знаходиться в управлінні Агенції місцевих доріг, на балансі управління. Тобто вона проходить по нашій території, але це не наша міра відповідальності, не сфера управління. Точно так якось вулиця Молодіжна, вулиця Харківська, це ж ця дорога, вулиця Павла Охріменка, вулиця Миколенка аж до Войнихи. Вони проходять нашим селом, виїхали по ямах, я сам їжджу, але це дорога, сфера управління Агенції місцевих доріг. Тобто сьогодні законами і про автомобільний транспорт, і бюджетний кодекс сказано, що ми не можемо виділяти кошти на отримання
цього майна. Це, у нас його на балансі немає, і воно не відноситься до комунальної власності. Є пропозиції, передайте нам в управління, не у власність, управління в межах населених пунктів я вносив. Ну, на це ж ніхто не йде, бо вам як передати, ви ж завтра перегородите дорогу. А це дорога загального користування. Ну, ну тут же ж є такі небезпеки. Так от і міст. Міст складова цієї дороги і вирішення його питання. Дякуючи Ляшку, він підняв цю тему, ну не старшому, а нашому Лубенському, Руслану Віталійовичу. Він підняв цю тему ремонту мосту, необхідність цього. Він розворушив, значить, виділення коштів на проєкт, оцю всю кухню. Він як депутат сприяв, як кажуть, запущення механізму цього всього діла. Але він не є стороною договору, він не є виконавцем, він всього лише навсього, як обласний депутат, має право контролювати, як кажуть, піднімати наверх проблемні питання. Тобто він не впливає на ремонт безпосередньо. Замовником є департамент будівництва, особі Тимохвія Тимохвійовича Голубана. Підрядником є харківська фірма «Рембудгарант», яка, до речі, якимсь чином виграла тендер на будівництво нашої амбулаторії, яка будується за так звані президентські кошти. А там акція була президента. Але якщо там нашого співфінансування взагалі немає, то тут є наших 3 мільйони. Але ми не є стороною договору, ми теж не можемо втрутитися, ми тільки точно так, як Ляшко, можемо показувати, контролювати, писати, звертати увагу, але впливу немає. Нас попередньо можна назвати якусь дату, коли значить, це запустить? Чесно скажу, дати конкретної немає. Я з останньої зустрічі, на якій були присутні проєктанти, з якими, до речі, які робили проєкт цей на міст, ну це директор інституту, і за його словами, з якими департамент чомусь розірвав договір авторського нагляду. Не зрозуміла ця ситуація, з яких причин. І сьогодні, за його повідомленням, є відступи від проєкту при виконанні ремонтних робіт. Ну, мабуть, треба займатися цією справою компетентним працівникам, чи там правильно зроблено. Бо авторський нагляд сьогодні визначений, як кажуть по-народному, який бачить, ну мовчить. Технагляд свій у вигляді агенції місцевих доріг. Ну і що там підписується, правильно чи неправильно, до цього часу ніхто остаточного проєкту ніхто не бачив. В даному випадку ні я, ніхто не говорив. Навіть на такому. Да, ніхто не повідомляє, що десь там щось. Я сам, як пересічний житель, приїду, пройдуся, попитаюся хлопців. Ну що хлопців питати? Хлопці кажуть, як зробимо, так і повідомимо. І все це діло. Але коли це все діло буде? Чесно, я бачу, що по тих об'ємах, то вони пришвидшують, як хвоста прикрутять акції, то дорогу перекривають, то ще, дивись, інтенсивно пішли працювати, потім знову хвиля спала. Добре, потім добре. Дякую вам. Дякую, пане Сергію. Я нагадаю, що ми були в гостях у голови Засульської ОТГ Сергія Бондаренка. До зустрічі.